Серед мисливців Первомайщини неспокій. Одні не можуть отримати дозвіл на подовження користування угіддями, інші скаржаться на те, що їх не пускають на полювання. Розібратися в ситуації приїхали депутати з екологічної комісії Миколаївської обласної ради. По обидві сторони Катеринківського лісового господарства – полювальники. Дві сторони – два погляди на ситуацію. Треті – депутати у ролі третейського органу. Приїхали, щоб розібратися, чому мисливці Катеринки і досі без повноважень на господарювання, а мисливці Первомайська скаржаться, що їх не пускають на полювання. Щоб був діалог та конструктив, народні обранці пропонують сторонам висловитися. Слово беруть мисливці Первомайщини, пригадують 15-літню історію полювальної організації, донецьких власників і стверджують, що не мають доступу до полювання на місцевих угіддях. В нашому мисливському рибальському господарстві 350 чоловік, друзі, Первомайського району мисливців. І нам просто полювати нема де. Дичі тут не стало, лісу тут не стало. Після донечан, значить, хтось з Ніколаєва це діло орендував. Мисливці Катеринки заперечують. Кажуть, до минувшини не мають відношення, бо ж здійснюють свою діяльність з 2016 року. За цей час окультурили угіддя, розводять диких звірів, підгодовують їх, утримують єгерську службу і два роки поспіль намагаються подовжити термін оренди. Більше того, попереднє скликання депутатів затвердило документи. Нинішнє гальмує. Тепер ще ж збурились полювальники-конкуренти. Є представники МРГ. У них 55 тисяч гектар територія. Здесь 1000 гектар лісу, 55 разів менше територія. О чому ми говоримо? У них уже в угоді звірей нету, вони хочуть це ще вистрілити. Я сюди охороняю, вкладаю гроші, строю вольєри, а люди хочуть просто вбивати. От вся різниця. Як люди вкладають, то тут і є живність, розумієте? А ви нічого не вкладаєте, а берете. Ви зібралися, ага, Петро, пішли завтра, ну пішли, сходили, забрали. А тепер тут звір є, і вам хочеться це. До цього вам не було діла. Хто, де і як полює, і чому конфліктують між собою мисливці, пробують розібратися депутати. З'ясовуючи, самі посперечалися. Правда, я у народу питаю, де вони полюють? Де ви полюєте? Де ви полюєте? Де ви купуєте? Ви мисливці? Покажіть мисливські квитки, в кого є. Я ще питаю, скажіть, будь ласка. Подождіть, камеру покажіть. Покажіть, де друга мисливця, де у вас мисливські квитки? Як це відбувається? Чим більше заглиблюється, тим більше питань та нових обставин. З'ясовують, що полювальники Первомайщини претендують на свою організацію на базі угідь Катеринки. Создать предприятие в Первомайске с охотников и сделать организацию здесь. Вот этот вот результат. Мотиви незадоволення проясняються. Вся справа в конкуренції. Слово бере голова екологічної комісії. Я вас знаю столько же ровно, сколько и их. И мне абсолютно все равно, кто будет заниматься, лишь бы занимались хорошо. 15 лет они занимаются. Плохо, хорошо, это они уже, это прошлое, они занимались. За 15 лет были ли от вас написаны какие-то жалобы, если что-то не устраивало? Почему не написаны были тогда? Дати відповідь на просте питання полювальники не можуть, бо за всі роки діяльності мисливців Катеринки скарг не було. Підтверджує це і головний спеціаліст управління лісового та мисливського господарства Ігор Щербина та коментує правила законної гри. Господарство, яке претендує на продовження терміну користування, згідно закону, вони претендують, тому що вони подали вчасно пакет документів. І правила гри, які потім укладаються між державними органами, між колективами, це в першу чергу, це вже діалог кожного з вас. Коли емоції вщухли, окремі депутати заговорили про тиск на них та стали пропонувати новий сценарій засідання комісії, де, ймовірно, будуть розглядатися уже два пакети документів на одну земельну ділянку. Колишнього користувача є першочергове право. Я пояснив як юрист, що першочергове право спрацює тільки тоді, коли є наявні однакові умови у двох претендентів. Розмова закінчилася та крапки не розставлені. Комісія вислухала всі сторони, відвідала угіддя, переконалася у наявності господарювання та на наступному тижні прийматиме рішення. Наталя Клименко, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву».